Це відео зазімкувала камера спостереження швидкої медичної допомоги. На ньому видно, як невідомий чоловік з'являється зі сторони будинку та йде у бік швидкої допомоги. При цьому робить різкі рухи руками. Вже за декілька хвилин він несе тварину, а слідом за ними біжить цуценя. Таке відео обурило користувачів соціальної мережі та зоозахисників. Останні швидко зібралися і виїхали на місце події. Приїхали на місце і почали встановлювати самі, що ж в принципі трапилось. Поспілкувалися з працівниками швидкої, отримали інформацію, подивились безпосередньо всі відео і хотіли поспілкуватися абсолютно нормально з людиною, яку підозрюють. На контакт він знайшов з громадою. Те, що він там розповідає, що йому там погрожували, то це не синітниця. Але поспілкуватися з зоозахисникам з рівнянином не вдалося. Він на спілкування з громадою не йде з людьми, він йде на спілкування з журналістом. За цим фактом поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу, тобто жорстокого поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Крім того, протягом наступних 3 днів дружина рівнянина, якого зоозахисники підозрюють у скоєнні злочину, зверталася до поліції. Зокрема, 4 серпня про пошкодження дверей невідомими особами, 5-го про пошкодження дверей битами та погрози фізичної розправи невідомими особами. 6 серпня жінка повідомила про пошкодження вогнем вхідних дверей її квартири. Аби дізнатися позицію чоловіка, якому закидають вбивство 2 цуценят, журналісти телеканалу «Рівне-1» відправилися до нього. Я перепрошую, ви не могли б відкрити двері? Ми з телебачення, телеканал «Рівне-1». Хочемо дізнатися більше про ситуацію, пов'язану з цуценятами. Не відкривають. Попри те, що поспілкуватися не вийшло, ми залишаємо записку із нашим номером, аби ж все-таки дізнатися його позицію. І відповідь отримуємо. Двері не відкрили ми з цієї простої причини, що в нас в той час нас не було вдома. Ми були у слідчого, який займається справою цим позовом, чи я не знаю, як це правильно сформулювати, зі сторони зоозахисників на нас. Ми давали свідчення, і тому підтвердження можете звернутися до слідчого. Більше коментувати ситуацію подружжя відмовляється, мовляв, через те, що зараз відбувається кримінальний процес, і нашкодити йому не хочуть. Натомість ми віднайшли очевидицю, яка була на нічній зміні служби швидкої допомоги, і бачила події того ранку. Я почула такий, як плач цього цуценята, як гавкіт. Він ніс цуценя, і мені здалося, з вигляду вже воно було мертвим. Через те, що він ніс його за задні лапи, а передні лапи так в'яло звисали, і голівка теж. Поки ж з'явилася інформація, що одне цуценя знайшлося, ніби весь цей час песики знаходилися на території водоканалу. Проте працівники не беруться за підтвердження інформації, що це саме ті тварини із вулиці Котляревського. Минулої п'ятниці зранку на територію підприємства прибилось 2 цуценят. Охоронці з прохідної погодували 4-лапих. Втім, надвечір одне із цуценят десь втекло. А в неділю на прохідну прийшли чоловік із жінкою. Стверджували, що саме вони кілька днів тому їх підкинули. Тепер, мовляв, хочуть забрати цуценят собі. Поки ж поліцейські встановлюють всі обставини події та осіб, які можуть бути причетні до злочину. А відео, яке підняло спалах у соцмережі, безслідно зникло. Івана Власюк, Тарас Зензелюк, новини Рівного.